Вбивство двох пенсіонерів в Ірпіні розкрито. Правоохоронці розповіли деталі жорстокого злочину. На межі знищення ірпінська громада намагається врятувати рекреаційні землі оздоровчих закладів. 49-та сесія Ірпінської міськради. Курс на забудову незмінний. Борги Річтаун. Житловий комплекс в Ірпіні відключили від електроенергії. Екстремальний Форестленд. В Бучі забудовник залишив інвесторів без газу та світла. Несанкціонована вирубка дерев у Ворзелі. На території колишнього санаторію «Зірка» вирізка дерев. В інтересах громади. У Вишневому відбулася сесія міської ради. Пікет під Мін'юстом. У Києві протестували представники громади Коцюбинського. Рятування капітошки. У дитячому садочку в Бучі провели навчання з екстреної евакуації. Нововведення в медицині. У квітні розпочинається національна кампанія «Лікар для кожної сім'ї». Про все це і не лише далі у підсумках тижня від журналістів інформаційної агенції «Погляд». Слідом за Вишгородом ми починаємо більш активно працювати і для мешканців Вишневого. Події в місті буде висвітлювати не лише телеканал, а й газета, а також сторінка «Погляд Вишневе» у Фейсбуці. Попереду в наших інформаційних планах нові міста та селища. На початку тижня керівники правоохоронних відомств Київської області скликали брифінги для журналістів. Мета – доповісти про слідство по резонансному вбивству подружжя пенсіонерів в Ірпені. Жорстоке вбивство двох пенсіонерів в Ірпені розкрито. Про подробиці злочину сьогодні розповідали прокурор та начальник поліції Київської області. Нагадаємо, що 15 березня стало відомо про жорстоке вбивство літньої заміжньої пари, яка проживала у Ірпені. Тіла пенсіонерів знайшов чоловік, який винаймав частину будинку. 28 березня прокурор та начальник поліції Київської області скликали брифінг щодо розкриття цієї справи. Як виявилося, людей не просто вбили, а ще й катували деякий час перед смертю. Їх було знайдено зв'язаними дротами, потім закатованими і задушеними. Якщо говорити про час, який вони отримували ці мучіння, він тривав біля години. Їх годину майже били, питали, зв'язували, а в кінці кінців задушили металевим дротом. Як виявили правоохоронці, до вбивства причетне подружжя заробітчан. Злочин стався через те, що жертва хизувалася перед сторонніми особами своїми статками завдяки перепродажу квартир та будинків. Одна з сусідок розповіла про це своїм дітям, які працювали у Польщі. Спланувавши злочин, вони повернулись до України. Вони спланували вечірній час, вимовши двері, проникнути до помешкання. Цей час потерпіли вже відпочивали. Зв'язали їх дротами, наносили тілесні численні побої в обличчя, це десятки разів. Катували їх, а в кінці кінців задушили. Забрали з місця події 3,5 тисячі доларів США, потім 2 тисячі доларів вони розподілили таким чином. Чоловік взяв їх і поїхав за кордон. Зараз він перебуває в Польщі. Дружина була нами затримана, їй було пред'явлено підозру. І більш того, ми вже обрали запобіжний захід відносно неї, тримання під вартою. Наразі поліція заочно оголосила підозру другому учаснику вбивства та проводить низку заходів, спрямовану на екстрадицію громадянина України з Польщі. Начальник поліції Київської області Дмитро Ценов розповів про оперативну роботу правоохоронців та відповів на інші питання журналістів. Зокрема, зазначив, що вбивство було скоєне за декілька днів до того, як виявили тіла. Судово-медичний експерт надав нам інформацію, що смерть настала за 2-3 доби до того, як ми знайшли тіла. Підозрюваним буде висунуто звинувачення по статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, вчинене з корисних мотивів групою осіб». Максимальне покарання за такий злочин – довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ірина Розова, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Ірпінська громада намагається врятувати рекреаційні землі оздоровчих закладів. Мешканці одразу кількох районів склали відповідну петицію. Надії на міську владу наймуть, але й здаватись не збираються.
Громада проти розподілу земель табору «Сокіл» і санаторію «Ясний» в місті Ірпінь. Рішення про поділ цих двох земельних ділянок по вулиці Давидчука, 63 та вулиці Глінки, 4 ухвалили 1 березня на 48-й сесії міськради. Щоб врятувати ці землі, мешканці міста ще в січні звернулись до влади із петицією. Достроково вона набрала необхідну кількість голосів. Розглядатимуть петицію на сесії міськради, що запланована на 29 березня. Автор звернення Неля Лавров зазначає, поділ таких територій суперечить Конституції та законам України. Основна вимога – зберегти розміри земельних ділянок дитячих санаторіїв і таборів на території міста Ірпінь в межах, які були надані цим закладам з радянських часів. Не допустити їх зменшення або вилучення для будь-яких інших цілей. Ще перед сесією пані Лавровська подала протест на ім'я міського голови та депутатів міської ради. Вона попереджала, що поділ цих земель є неправомірним. Адже майно, що розташоване на території піонерського табору «Сокіл», перебуває в іпотеці. Іпотекоутримувач – Нацбанк України. Отже, лише НБУ має право розпоряджатися ділянкою. Дозвільні документи від Нацбанку Ірпінська міськрада громадськості не надавала. Є власник цього минулого комплексу і є той, який надав йому гроші для того, щоб купити цей майновий комплекс. У проєктах рішень не зазначено, що власник табору «Сокіл» звертався до них з проханням поділити землю. А ось територія, на якій знаходиться санаторій «Ясний», взагалі не належить місту Ірпінь, а підпорядковується Шевченківській районній раді міста Києва. В Держреєстрі не зареєстровані права Ірпінської міськради на цю ділянку. Власник майна, власник майнового комплексу, який має право, відповідно до статті 120 Земельного кодексу, на всю землю, згоди на поділ землі не давав. Більш того, свого часу ця земля була надана відповідно до рішення Ірпінської міської ради, земля була надана центральній дитячій поліклініці Шевченківського району міста Києва. Тобто, перше, ніж її ділити, комусь віддавати, київська громада повинна була відмовитися від цієї землі. Мешканець Ірпеня Андрій Поліщук нагадує, що наприкінці грудня минулого року відбулися громадські слухання щодо планування розвитку території кварталів Криничка, Чорний Гай, Дружний та БТР. Місцеві мешканці вирішили, що необхідно зберегти ділянку санаторію «Ясний». Наприклад, її можна використати для дитячого садочку санаторного типу. Забудова прилеглих районів вкрай щільна, а закладів освіти та зелених зон тут катастрофічно не вистачає. Ми маємо огромний мікрорайон, в якому нет парків, нет один садик на 140, який не покриває потребності навіть синергії 3, яка, скажімо так, і построїла цей садик, а нет школи. Ми пропонували, винесли на громадські слухання вопрос – сохранити територію Ясного як цільної території закладу для оздоровлення. Чому? Тому що тут є прекрасний ліс, який ще не вирубили. Тут є небольша інфраструктура, яку дуже добре можна використовувати для садика санаторного типу. Втім, Ірпінська рада рішення громадських слухань просто взяла до відома. Виступ Нелі Лавровської міський голова Ірпеня розкритикував. Він стверджує, що активісти вводять громаду в оману, а територія санаторію «Ясний» належить міськраді. На сьогоднішній день ця земельна ділянка і одна, і друга хоча у власності територіальної громади міста Ірпеня. Крапка. Це інша маніпуляція. Якщо ми будемо вести поділ цих територій, то тільки по списку учасників АТО, або ж по списку соціальної нашої сфери, людей, які працюють у нас в ЖЕКі, в водоканалі, людей, які потребують покращення, поліпшення, і це буде публічно, або ж це будуть багатодітні родини. Втім, місцевий мешканець Андрій Поліщук прогнозує, що проголошені мером наміри насправді лише прикриття для подальшої забудови зелених зон. Вони отримують ці земельні участки, потім ці земельні участки попадуть в руки. Ну, там є ціла схема, як це відбувається. Є такий термін, як добросовісний набувач, який якби земельний участок три рази продають, і він якби вважається вже законно полученим. І будуть взамін на квартиру, або дві квартири, будуть застраювати цей мікрорайон, незважаючи на те, що щільність забудови
в даному мікрорайоні БТР вже перевищена норма. Депутат Ірпінської міськради Лавренцій Кухалишвілі підтримує петицію щодо збереження територій Соколу та Ясного. На його думку, набагато доцільніше було б відновити рекреаційні оздоровчі установи. Більша половина цих таборів, вона ще жива. Тобто є території, є старі будівлі. Їх треба просто відремонтувати і постійно заробляти гроші. Міська рада буде заробляти гроші в бюджет для потреб Ірпеня. Ну, все, що хоче мер, це схемами роздерибанити, забудувати, а там далі хоч трава не рости. Вкрай стурбовані рішенням міськради і екологи, адже ліси на цих територіях мають виняткову цінність. Таких унікальних лісів, як в Ірпіні, дійсно мало на Україні. Розумієте, унікальні ліси. Ну, тут ще збереглися, я так називаю, рештки оцього унікального лісу. Розумієте, де сформований в першому ярусі ростуть 200 дуби із за 300 років, ну їх вже мало лишилося, розумієте. А другий ярус формується вже з твердолистяних, і це просто унікальні ліси. І їх, ну, все, що які рубки, це просто незаконно, це просто злочинно. Автор петиції Неля Лавровська каже, що вже бачила проєкт рішення майбутньої сесії, але сподівається, що громаді вдасться домогтися збереження цих територій. Проєкт рішення взяти петицію до відома, тобто, це означає, що депутати знають про це. Навіть те, що вони беруть це до відома, якщо вони проголосують за цю петицію, щоб взяти її до відома, навіть це дає підстави для подальших дій. Яким буде рішення депутатів міськради щодо петиції, громада дізнається вже 29 березня на 49-й сесії Ірпінської міськради. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Ставлення ірпінської влади до петицій громадськості вже за кілька днів побачили на сесії міської ради. Її засідання стало показовим не лише з цього, а й з низки інших актуальних для міста питань. Втім, про все по порядку. Передача таємничого об'єкту «Ірпінь Житлоінвестбуду» та численні зміни цільового призначення земельних ділянок – ці та інші питання голосували на 49-й сесії Ірпінської міськради. Спочатку розглядали електронні петиції. Підтриману громадою вимогу щодо збереження мережі дитячих санаторіїв та таборів Ірпеня взяли до уваги та й годі. Щоправда, міський голова Володимир Карплюк наголосив, що він з командою сумлінно дбає за збереження рекреаційних земель. Всі ці об'єкти були перепродані і до 2012 року внесені до генерального плану як забудову. Причому багатоповерхова забудова. В даному випадку, коли ми винесли питання відповідно до звернень землекористувачів на сесію про поділ земельних ділянках в тих таборах, про які йшла мова в цих статтях і сюжетах, то в першу чергу ми навпаки намагаємося зберегти ті зелені насадження і зберегти за територіальною громадою Ірпеня цю територію. Втім, таке збереження неабияк непокоїть і громадськість, і депутатів від опозиції. Великі ділянки таборів, прекрасний ліс, чудова територія під оздоровчу, скажімо, оздоровчого призначення. Зараз її розділяють нібито для того, щоб зберегти. Ну, я не знаю, якщо воно поділиться достатньо мілко, то там буде 20 власників, які будуть зберігати цю всю зону. Ну, я не знаю, це така робота, а потім ми бачимо, як ці зони всі щезають від того, що вони так зберігаються. Підозрілою, на думку опозиції, виглядає передача в користування Ірпінь Житлоінвестбуд майна без кадастрового номеру. Від директора комунального підприємства Ігоря Дворнікова конкретної відповіді, що відбувається, так і не почули. Він лише повідомив, що це стара будівля в районі БКЗ. Ще минулого року на одному з сесійних засідань її передали комунальному підприємству, яке тепер реєструє право власності. Йому віддається будівля 2,3 мільйона гривень, яка віддається в господарське відання. Ну, це така форма, наскільки я знаю, що дозволяє виконувати будь-які роботи з цією будівлею. Але там з невеликим погодженням власника. Власник, нібито, як сьогодні сказав Дворніков, БКЗ йому віддали цю будівлю.
значить, він буде погоджувати з БКЗ тоді. Ну, це не зовсім зрозуміло, треба в нього брати на це пояснення. А до того, на 47-й сесії, було віддано також цьому ж житлу інвестбуду в тому районі ділянку під розробку проєкту землеустрою, де він під багатоквартирну забудову. Отже, дозвіл на землю під багатоповерхівку та зміна права власності на будівлю можуть бути пов'язані. Намагаємось прояснити ситуацію особисто у керівника «Ірпінь-Житло-Інвестбуду». Розкажіть про будівлю, про яку сьогодні йшлося, про те, що задавали питання. Від БКЗ ви сказали. Ви можете пояснити, що за будівлю ви прийняли сьогодні? А ви хто? Послухайте, будівля, яка має вартість 2 мільйони 373 тисячі, якщо я не помиляюсь. Що то за будівля, кому вона раніше належала? Я не знаю, я навіть не знаю, що. Ну ви ж вставали, доповідали. Да? А, да, це будівля на БКЗ. В проєкті рішення, що традиційно не оприлюднили для громадськості, йдеться про будівлю по вулиці Центральна, 119. Виявляється, це учбово-побутовий корпус, який розташований за санаторієм Дубки. По документах площа приміщення складає понад 750 метрів квадратних, але ірпінських забудовників може цікавити земля довкола приміщення і за ним. Загалом 49-та сесія Ірпінської міськради показова. З десяток питань щодо зміни цільового призначення ухвалили за відпрацьованою методикою. На одній сесії переводиться ОСГ в садівництво, і тут же інші ділянки, які раніше перевели ОСГ в садівництво, тепер вони садівництво в багатоквартирну забудову. Окрім того, проголосували за зміни до бюджету, але цифр не називали. Не оприлюднювали й суми пайових внесків від забудовників, адже їх вкотре зараховували виконаними роботами. Ми не голосували сьогодні за зарахування пайової участі. Хочу зазначити, що парк Центральний, який вже, ну скажу, майже 2 роки як відкритий, і немало коштів вже ми зарахували пайової участі. Знову ж сьогодні проходило рішення і зараховувались кошти 173 тисячі за огорожу парку Центрального. Також депутат від «Свободи» зазначив, що сесію вчергове проводили з порушеннями. За ніч перед засіданням у порядок денний внесли з десяток нових питань. Світлана Горенко, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Тим часом один з найскандальніших житлових комплексів Ірпеня, Річтаун, відімкнули від електропостачання. Мешканці цього ЖК вже давно мають суцільні проблеми з невиконаними обіцянками забудовників. Наразі знову виявились заручниками цього протистояння. В Ірпені «Київобленерго» відключило постачання електроенергії мешканцям житлового комплексу «Річтаун». Ще декілька днів тому при вході в будинки з'явилось повідомлення про несплату боргів та попередження про відключення. А згодом усі мешканці водночас залишились без електроенергії. Сьогодні в 11 утра приїхали якісь там ребята, приїхали сюди, якоби відключили по рішенню «Обленерго». Выдали бумажку, когда мы спустились с соседями, на этой бумажке не было ни печати, ни подписи, ни фамилии, кто отключал. Застройщик говорит, ну что, говорит, звоните соседям, пускай соседи платят долги, тогда включим. Когда все заплатят, тогда и включим. У житловому комплексі «Річтаун» немає прямих договорів з ірпінським підрозділом «Київобленерго». Як виявилось, не всі мешканці платять за електроенергію, адже забудовник не виконав умов з підключення абонентів. Зокрема, у житловому комплексі досі не збудовано трансформаторну станцію. Також мешканці не отримують ніяких офіційних документів при сплаті за электроэнергию. Люди приезжают в отдел продаж, платят наличными за оплату электроэнергии. Чеки не выдают, выдают какую-то бумажку с подписью непонятной, якобы деньги приняты. При этом нет учета, сколько потрачено электроэнергии всего. То есть конкретно просто есть долг, конкретная сумма, ее нужно
оплатить. Таким чином мешканці семи будинків потрапили у дуже скрутне становище. Через відключення вони залишились без світла та опалення. Найбільше страждають люди похилого віку та маленькі діти. Холодно, ну ні приготувати кушать нормально, ні покупати дитину. Ось вийшла на вулицю, скажімо так, з дітьми погуляти, замість того, щоб вже лягати спати. Двоє маленьких дітей, ось зараз я прийду з вулиці, і мені навіть немає як їсти розігріти, їх покормити. Один малий був хворий, ми зараз в онкодиспансері лічимось. Це, виходить, мені треба або заплатити за світло, або малому лікарство купити. Обурені таким відношенням забудовника, мешканці житлового комплексу «Річтаун» вирішили викликати поліцію. Представники правоохоронних органів прийняли заяву. Тепер будуть з'ясовувати всі обставини. А давайте для початку напишемо заяву, з якою ми зможемо потім щось робити. Погляд вирішив зателефонувати до представника забудовника житлового комплексу «Річтаун» Наталі Дембовській. Вона заявила, що в цій ситуації винні самі мешканці будинків. Чому у будинках «Річтаун» немає світла? У зв'язку з тим, що люди не платять за електроенергію. Після спілкування з керівництвом Ірпінського районного підрозділу «Обленерго» працівники поліції повідомили мешканцям будинків, що відключення електроенергії відбулося законно. Відтак люди не отримують світло, поки не заплатять всі борги. Марія Марчук, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Наразі мешканцям «Річтаун» вимикають світло у робочий час і вмикають ввечері. Але це лише тимчасове вирішення проблеми. Тим часом забудовник, що її створив, залишається за лаштунками людських поневірянь. Цього тижня до редакції «Погляду» звернулись мешканці чергового житлового комплексу. Скарга та ж сама. Їх ошукав забудовник. Щоправда, вже не в Ірпені, а в Бучі. Про екстремальний форестленд – далі в сюжеті. Комфортний і гармонійний простір для життя сімей з дітьми. 6 багатоповерхових будинків, школа, дитячий садок, торгівельний центр і зони для відпочинку. Такий європейський рівень життя ще й за розумною ціною на сайті ЖК «Форестленд» пропонує забудовник. А ось так виглядає реальність. Потрапивши на гачок красивої реклами 3 роки тому, інвестори замість обіцяного комфорту отримали суцільний головний біль. Нас завіряли про те, що в нас тут вже є водопостачання, є електроенергія. Говорили, що лише проблеми з газом. На даному етапі в нас взагалі відсутні комунікації повністю. Тобто в нас немає електроенергії, навіть тимчасової в нас немає. Тобто в нас є генератор, який мали би заправляти, але його не заправляють. Будинок повністю коробка фактично. Тобто жити немає умов. Будівництво цього житлового комплексу на околицях Бучі розпочалося ще у 2014 році. На той момент він мав назву «Форест Таун». А уже у 2016-му проект раптово перейменовують на «Форестленд». Одразу після цього процес будівництва починає гальмувати. Забудовником є Андрій Немирюк. Він директор девелоперської компанії «Макс Арт». Її офіси розташовані у кількох областях України. Однак про репутацію забудовника мешканці дізнались не одразу. Я покупала в початку 2016 року. На той період не особо було багато розпространеної інформації ні в інтернеті, нігде. А потім вже з середини 16-го року почались масово випускатися статті Черновці, Хмельницький о пещерних методах там застройщика. Скажімо так, не перша наша стройка, це є в общественном доступі статті, написані журналістами, як вони обращаються, тобто з інвесторами других своїх домів. В кінці 16-го і на початку 2017 року 2 секції першого з 6 будинків у «Форестленд» таки здали в експлуатацію. Але комунікації підключили лише частково. Електрика була тимчасова, газу не було взагалі. Люди зрозуміли, що їх можуть ошукати. Але пан Немирюк на черговій зустрічі з мешканцями пообіцяв до кінця 2017 року провести газ до помешкань. Я вчора розмовляв, вони сказали, що максимум до сентября буде все газ. Комерційний директор мене завірив, що Юрій Володимирович передає людям, що до осені в них газ буде.
Минув 17-й, минає березень 18-го, а мешканці, що придбали квартири в Довгобуді, ризикують взагалі лишитися ні з чим. Адже наразі тут повністю відсутні усі комунікації. В таких спартанських умовах вимушена проживати родина Веремейчиків. Це єдина сім'я, яка намагається якось жити у цій багатоповерховій пастці. Спочатку родина винаймала квартиру в іншому місці. Однак після тривалих та наполегливих вмовлянь та обіцянок від працівників відділу продажів, молода родина наважилась переїхати у власну оселю. Уже якщо є своє житло, вже, звісно, хотілося переїхати в своє. Послухали, ну, повірили тим людям, які працюють в відділі продаж, переїхали сюди, через 2 тижні виключили світ. Світу немає, немає води, немає нічого. У мене дитина 2 роки, просить кушати, я не знаю, що їй дати. Тим часом забудовник Форестленду взагалі перестав виходити на зв'язок. Тож, маючи 2 маленьких донечок, батьки щодня від ранку і до пізньої ночі перебували у відділі продаж, аби хоч таким чином привернути увагу та вплинути на ситуацію. Німирюка жена приїхала, Валентина. Прийшла, помахала руками, у мене денег нет, делайте, що хочете. У мене, ну, мені все равно. Ще мені смішно стало з такою... Такого у нее понимание такое. Представьте себе, что мы плывем все в одном корабле, говорит. Ну, плохой вам капитан попался. Вот так вот она сказала. Делайте, что хотите. Отже, інвестори вкотре зібрались разом, аби вирішити, як боротися за свої права далі. Вони звернулися до юридичної компанії «Право Експерт» з проханням допомогти вирішити їхні проблеми. За висновками працівників, такі дії забудовника є незаконними. Було вирішено звернутися колективно до Чернобучанської міської ради з питанням допомогти також до Кабінету міністрів та до народного депутата Москаленка, який є депутатом від 96-го виборчого округу, до якого входить місто Буча. На даний час, наскільки мені відомо з загальної інформації, люди почали подавати заяву про вчинення кримінальних правопорушень до Ярпінського відділу прокуратури. І, ну, сподіваємося, що найближчим часом справа зрушить з мертвої точки. Сьогодні відділ продажів житлового комплексу «Форестленд» і далі продовжує заманювати клієнтів, замовчуючи про ці кричущі проблеми. Комунікації заведені до будинку, по газу зараз очікуємо підключення. На даний момент поки ще немає. Ага, а світло, вода, це все є, так? Так, так є. Підведені до будинку, квартиру, далі вже розводку самі робити. Отже, після перегляду яскравої реклами та казкових перспектив, змальованих ріелторами, все ж варто ретельно перевіряти інформацію про забудовника. Не зайве також поспілкуватися з власниками квартир у новобудовах. Мілена Терещенко, Олексій Гурін, Юрій Шевченко, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Як стало відомо «Погляду», подружжя Веремейчиків вже з'їхало з квартири в екстремальному житловому комплексі. Тепер вони змушені знову винаймати житло. А наприкінці тижня до нашої редакції зателефонували з відділу продажів «Форестленд». Вже наступного тижня нам готові викласти своє бачення ситуації. Тож, чекаємо на запрошення. У Гостомелі депутати селищної ради намагалися вирішити одразу кілька актуальних для місцевих мешканців проблем. Навіть внесли для цього додаткові питання на сесійне засідання. Що з того вийшло, а що ні, бачила Ірина Розова. У Гостомелі завершилась 35-та сесія селищної ради. На другому засіданні планували обговорення питань, що були перенесені з 22 березня. Пожвавлення в залі спричинила пропозиція селищного голови щодо внесення змін до порядку денного. Йшлося про електропостачання 2 багатоповерхівок по вулиці Вересневій. Зі своїм наболілим питанням на сесію прийшли і мешканці цих будинків. Ще минулого тижня їм пообіцяли передати трансформаторну підстанцію, яка належить МПП «Рада» до «Укржитлосервісу», організації, яка обслуговує будівлі по Вересневій. Депутат Ради Наталія Черінська запропонувала запросити на наступне сесійне засідання представників МПП «Рада», адже ті знову проігнорували вимоги жителів багатоповерхівок. Все ж таки, ми думаємо, що буде позитивне вирішення даного питання, тому що МПП «Рада», яка не обслуговувала, брала в оренду дану земельну ділянку, потім давала в суборенду забудовнику, і не були використані і всі технічні умови по даному трансформаторної підстанції. Ми все ж таки сподіваємося, що вони між собою якось переговорять і вирішать, і передають до РЕСу дану трансформаторну підстанцію. Люди все ж таки можуть заключити субсидію, отримувати пільги
і напряму заключати договори. Друга болюча тема – якість пасажирських перевезень. Цього разу на засіданні так і з'явився представник АТП. Депутати спитали, чого водії маршруток не дотримуються графіку, відхиляються від маршрутів та ігнорують зупинки. Також висловили претензії щодо санітарного стану громадського транспорту. Але питань виявилося більше, ніж відповідей. 389-й. 20-ка, 16-ка, 14-ка, 7-ка, йдуть за графіком. Ну, ви ж самі бачите, яка ситуація на дорозі. Ви самі бачите, що робиться з утра при виїзді на Київ. Далі депутати розглядали питання згідно порядку денного. Зокрема, залучили кошти на розвиток інженерно-транспортної інфраструктури Гостомеля у розмірі 111,5 тисяч гривень. Натомість ситуація зі складом хімікатів на території селища лишається невизначеною. Голова селищної ради Юрій Прилипко звітував про відремонтований аварійний бювет, а заступник селищного голови Василь Саєнко запевнив, що всі дитсадочки будують згідно графіку. Далі Юрій Прилипко вкотре розповів про перспективи створення власної територіальної громади та відокремлення від Ірпеня. Наголосив, Гостомель чекає на рішення ЦВК щодо дати виборів. Коментувала ситуацію секретар селищної ради Олена Кислиця. Ми маємо всі підстави для того, щоб існувати. Нам не вистачає тільки рішення про призначення перших місцевих виборів. ЦВК нам двічі відмовляв в зв'язку з тим, що не змінені межі районів. Прикро, що Гостомель на сьогоднішній день не належить району. Ми напряму підпорядковано місто обласного значення Ірпінь. Оскільки до нас приєднались населені пункти з суміжних районів, то треба, щоб Верховна Рада спочатку прийняла рішення про встановлення меж новоутвореної громади. Наприкінці засідання голова ради оголосив дату наступної сесії. Її призначили на 12 квітня. Ірина Розова, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Поки Ворзель визначається, чи зберігати статус курорту, його зачищають від лісу. З початку тижня у селищі б'ють на сполох. На території колишнього санаторію «Зірка» почали зухвало випилювати дорослі дерева. Тим часом ані поліція, ані селищна влада вплинути на ситуацію неспроможні. У Ворзелі незаконно вирубають дерева. Зі слів очевидців, невідомі за дві доби вирубали понад два десятка дерев на території колишнього санаторію «Зірка». Першим це зафіксував та оприлюднив начальник Ворзельського управління житлово-комунального господарства Олексій Бабієнко. Після цього він неодноразово викликав поліцію, але раз у раз правоохоронці чомусь не встигали затримати порушників на гарячому. Три рази ми визивали наряд поліції, ребята приїжджали. Фізично ми не змогли затримати нарушителів. Здесь два виїзди з цієї території, одної машини не смог перекрыть. Ребята приехали, да, полицейские, в принципе, старались, к ним никаких нет претензий. Но, как они объясняют сейчас, насколько наш новый уголовный кодекс составлен так, что пока не будет видеосъемки полноценной, то есть никакой, значит, суд не примет решение о каком-то наказании нарушителя. То есть то, что, например, мы сфотографировали номера машин этого эвакуатора, то, что мы знаем лист, которые занимались этой вырубкой, этого оказывается еще мало. Нужна быть полноценная видеосъемка с лицами сотрудников, работников и выполняющих эту работу. Пан Бабієнко розповідає, щоб зрізати хоч одне дерево, потрібно пройти встановлену законом процедуру та отримати дозвіл у місцевого органу самоврядування. Офіційно для того, щоб здесь вирізати дерев'я, повинно бути заявлення або місцевих жителів, яким угрожає. У нас є технік по благоустройству, він пише заявлення. Виїжджає лісник, який має ліцензію, має право на осмотр і дати заключення на це, що це дерево аварійним або сухостійним. Так, після цього акта вызывается эколог, экологическая инспекция Киевской области, который опять же ставит свое заключение, подтверждает акт лесника. Значит, у нас есть комиссия по поселковому совету, в которую входит лесник, выходит архитектор, выходит землеупредитель. Значит, полностью этот акт подписывается, выходит, вносится на исполком. Исполком утверждает, только после этого техник по благоустройству выписывает ордер на срезку. Натомість заступник селищного голови Сергій Мостіпака запевнив Погляд, що ніякого дозволу з боку селищної ради не надавали. Я особисто виїхав на місце після того, як мені передзвонив начальник ЖЕКу, я був в Бучі.
Приїхавши на місце, дійсно з'ясували, що це територія зірки, позвонили Гуртовцова Марія Валерівна. Вона приїхала, дійсно підтвердила, що це територія зірки, написала заяву. Поліція якраз приїхала, написала заяву. Ну і далі наш участковий Антон чекав слідчо-оперативну групу. Виконавчий комітет не надавав дозволу на різку тих дерев. Ситуація щодо долі території санаторію «Зірка» давно хвилює громадськість селища, а вирубка дерев взагалі спричинила хвилю обурення. Можливо, це і сухі дерева, але чому ніхто нічого про це не знає, для мене це дивно. Навіть селищна рада в 50 метрів знаходиться від цієї вирубки. І чутно, як падають сосни, чутно, як робить пила, але ніхто ніяких не коментарів і досі ми ще не одержали від офіційних осіб. Дуже прикро, бо для мене кожне зрізане дерево в нашому селищі – це особиста трагедія. Нині непрацюючий санаторій «Зірка» перебуває у впорядкуванні Ворзельського санаторію «Україна». Його директор Марія Гуртовцова коментувати ситуацію на камеру відмовилась. Проте правоохоронцям підтвердила, що вирізані дерева дійсно знаходились на території «Зірки». Ірина Розова, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Дива трапляються. У Вишневому депутати міської ради пристали на вимоги громадськості і навіть ухвалили рішення не на користь забудовника. Як таке сталося, бачила Галина Камінська. У місті Вишневе відбулася сесія міської ради. На засідання прийшли чимало мешканців міста. Вони захищають 10 гектарів зеленої зони від забудови. Нещодавно товариство «Євро-2000» активізувало на цій території роботи з будівництва житлового комплексу. Але згідно генерального плану міста, на цій ділянці передбачено паркову зону з об'єктами громадської забудови. Громада Вишневе у процесі затвердження генерального плану міста однозначно висловилася проти забудови вищевказаної земельної ділянки. Як представники громади, депутати не можуть ігнорувати волю громади. Прийшов на сесію і сам забудовник. Він запевняв, що має всі необхідні документи для початку будівництва. На сьогоднішній день у нас є весь пакет документів для будівництва. Є план, утверджений нами, де є і паркова зона, і променада для мамочок з колясками, для дітей. Депутат Вишневої міської ради Артем Глінський згадує, що рішення про передачу в оренду землі розміром 10 гектарів начебто було підписано ще у 2007 році. Тоді з порушенням норм земельного кодексу затвердили проект землеустрою. А у 2015 році на основі цих рішень ТОВ «Євро-2000» підписало договір оренди і отримало декларацію на початок будівельних робіт. Відтоді між громадою та представниками забудовника триває боротьба за земельну ділянку. Вони виставили паркан навколо всього цієї ділянки 10 гектарів і почали розпочали якісь дії. Значить, громада міста Вишнева піднялася, були сутички, була викликана поліція, була одразу відкрита кримінальна справа по факту заволодіння земельною ділянкою невідомими особами. Адвокат та місцевий мешканець Дмитро Власюк детально вивчав питання. Каже, що договір оренди взагалі може бути сфальсифікованим, адже оригінал документу і досі ніхто не бачив. Рішення Вишневої міської ради фактично на сесії не розглядалось, депутати його не приймали. І підпис на рішення та договори не належить меру. Однак довести цю обставину ми не можемо в зв'язку з відсутністю оригіналу цих документів. Необхідно провести почерківську експертизу або довести цю, або спростувати. Врешті-решт на сесії ухвалили рішення про відміну договору оренди на цю земельну ділянку. За це проголосували 32 депутати, присутні на сесії. Сьогоднішні події вони показали якраз єдність громади, депутатського корпусу. І завдяки ці події показали, що коли суспільство воно єднається, можна досягти якихось позитивних результатів. Було прийнято рішення відмінити договір оренди, це питання вивчити і подати в судовому порядку в різні інстанції, в різні інспекції для того, щоб це питання було відтерміновано або взагалі відмінено. Таким рішенням задоволені і місцеві мешканці, хоча зазначають, що це не остаточна перемога. Боротьба за земельну ділянку триватиме і надалі. Я хочу, щоб моїм майбутнім дітям було де гуляти в парку. Я знаю, що ситуація зараз з школами, дитячими садочками, вона не ахті в нашому місті. Тому, враховуючи, що колись я планую стати мамою, мені потрібно буде десь навчати свою дитину. Якщо я зараз не почну рухатись, не почну активно боротись за
якість життя в місті Вишневе, то хто це зробить, якщо не ми самі? Крім того, на сесії розглянули бюджетні питання, а також затвердили детальний план території північної транспортної розв'язки у місті Вишневе. У нас в місті немає переїзду, тобто переїзд є, але він не працює так, як потрібно. Тому було проведено дуже багато роботи для того, щоб витребувати бажане, і зараз йде якась вже логічна послідовність в тому, щоб побудувати над залізницею естакадний переїзд для легкового автотранспорту. Загалом на сесії Вишневої міської ради депутати розглянули 16 питань. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Вже за кілька годин після завершення сесії місцеві мешканці повідомили, що попри ухвалену депутатами заборону, будівельні роботи на скандальній ділянці продовжуються. Не припинилися вони і наступного дня. Пікет під Мін'юстом. У Києві протестували представники громади Коцюбинського. Вони вимагали не зволікати з розглядом скарги селищного голови Ольги Матюшиної щодо її усунення від посади та неправомірних дій ірпінського реєстратора. 27 березня у Києві під будівлею Міністерства юстиції пройшла акція протесту на підтримку селищного голови Коцюбинського Ольги Матюшиної. Обуреним коцюбинцям вже набридло мовчати, тож зранку вирішили піти до міністра. Учасниками пікету стали представники Соціалістичної партії, захисники прав тварин, жителі та депутати Коцюбинського. Нагадаємо, що 7 березня у селищі стався переворот, депутатська більшість усунула від повноважень селищного голову Ольгу Матюшину. Вона подала скаргу до Мін'юсту щодо скасування дій реєстратора, який змінив на посаді голови селища її на Миколу Єременка. 10 робочих днів тому мною було подано скаргу до Міністерства юстиції щодо протиправних дій. Дана скарга досі не розглянута з невідомих нам причин, і ми вимагаємо якнайшвидшого розгляду скарги. Нам це принаймні дасть можливість оскаржувати дії Міністерства юстиції в судовому порядку, адже все дуже елементарно. Якщо людину в реєстр вносять як тимчасово виконуючого обов'язки, він згідно закону про місцеве самоврядування має бути секретарем ради. Микола Єременко станом на 7 березня секретарем ради не був. Держреєстратор не перевірив відповідні документи щодо дотримання чинного законодавства, навіть не переконався, чи є ця особа секретарем. Він мав би принести відповідні підтверджуючі документи. 16 березня народна депутат Ольга Червакова звернулась до уряду, коли ж буде розглянута скарга від Ольги Матюшиної. Перший заступник міністра юстиції Наталія Бернацька запевнила, що скаргу розглянуть протягом тижня, але досі цього не сталося. Невдоволені таким зволіканням, коцюбінчани вирішили діяти більш рішуче. Участь у пікеті взяли не лише активісти, які підтримують Ольгу Матюшину. До них приєдналися і захисники тварин. Вони звинувачують Миколу Єременка в тому, що той підтримує догхантерів та живодерів. Нас возмущает тот факт, что Еременко стал мэром Коцюбинского, тем более незаконно, его народ не выбирал. И мы боимся за своих животных, это раз, мы боимся за свои жизни, потому что он в состоянии там, опьянения, он стреляет с травматики в городе. Ну, то есть человек неадекватный. Ну, вот как нам жить рядом с ним, зная о том, что он еще и при власти? Нам страшно. Ми не хочемо, щоб був живодер при власті. Представники соцпартії також прийшли висловити підтримку Матюшиній. Кажуть, так само постраждали від політичного рейдерства. 24 січня, о 8 годині вечора, сфальсифікували державний реєстр, здали абсолютно лівий пакет документів, викинули 60 членів ради і завели 5 незрозумілих людей. І поставили Іллю Ківу головою соцпартії. Тобто відбулося рейдерське захоплення. Повністю сфальсифікований державний реєстр. Працівники Мін'юста, ми знаємо ситуацію зсередини, які відмовлялися підписувати, ну там ж вони збирають біля 10 підписів перед тим, як реєстратор ніби внесе, цих людей просто позвільняли, які відмовились підписувати незаконні документи. І фактично Міністерство юстиції кришує рейдерське захоплення Соціалістичної партії України. Проте в Міністерстві юстиції ніяк не відреагували на громадський протест. Заступник міністра з питань державної реєстрації Олена Сукманова була відсутня, а у прес-службі відомства не виявили бажання до діалогу. Пропустіть представника ЗМІ. Ви не маєте права нас не пускати.
Ми не до вашої хати прийшли, а до державної установи. Лише після виклику поліції журналістам Погляду вдалося пройти у будівлю, але й там щось відповісти на камеру відмовились. Врешті-решт надали письмову відповідь, що навіть допуск скарги до розгляду досі не розглянуто. Ірина Розова, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». В Бучі рятували від пожежі дитячий садочок «Капітошка». Операція була навчальною, але поставилися до неї з усією відповідальністю. Як впоралися із завданням діти та дорослі, бачила Мілена Терещенко. Сигнал тривоги, прибуття рятувальників, розгортання пожежних рукавів, евакуація дітей з приміщення. За таким сценарієм відбувалося навчання з екстреної ситуації в дитячому садочку «Капітошка». Безпека – це саме найперше, чому ми повинні навчити дітей. Захистити себе, товаришів і вироблення у дітей певних навичок, як потрібно діяти в екстремальних ситуаціях. Всі дії виконували в умовах, максимально наближених до реальності. Спочатку лунає тривога, далі виклик пожежників. Після отримання сигналу про евакуацію вихователі безпечними шляхами виводять дітей з будівлі. Згодом з гучними сиренами прибувають рятувальники. Задимлення в дошкільному закладі, електрощитову знеструмлено. На сьогоднішній день 110 дітей Далі за планом пожежники мають визволити виховательку, яка не встигла вчасно вийти з будівлі. Тож, вдягнувши свою екіпіровку та розгорнувши драбину, вони за лічені секунди рятують потерпілу. Далі моделюють ситуацію з допомогою людині, яка отруїлася димом в приміщенні. На завершення діток ознайомили з пожежним автомобілем та спорядженням рятувальників. Під час навчань в садочку перебувало 110 дітей та 27 співробітників закладу. Сьогоднішній захід наближує до реальних подій, які могли б статися. Діти сьогодні у більш грайливій формі повиходили, але разом з тим, коли, не дай Бог, станеться така ситуація, вони вже знатимуть і вмітимуть, як реагувати. Знатимуть, де знаходяться евакуаційні виходи і що зелений чоловік і чок означає не щось інше, а саме позначення евакуаційного виходу. І як діяти взагалі в таких ситуаціях? Через трагедію, що сталася в Російській Федерації, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман доручив МВС, Держслужбі з надзвичайних ситуацій та іншим органам державної і місцевої влади провести масштабну перевірку на відповідність нормам безпеки торгівельних центрів, шкіл, дитсадків та інших закладів масового скупчення людей. Загалом у переліку по місту Буча 56 таких об'єктів. Відпрацювання проводитимуть з 2 по 30 квітня. Мілена Терещенко, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Наступного тижня не забудьте завітати до поліклініки. В Україні стартувала національна кампанія «Лікар для кожної сім'ї». Про її засади «Погляду» розповіли в Вишгородському районному центрі первинної медико-санітарної допомоги. З 2 квітня в Україні стартує національна кампанія «Лікар для кожної сім'ї», згідно якої українці самостійно зможуть обирати свого власного лікаря. Для цього необхідно підписати декларацію – документ, який підтверджує, що пацієнт хоче обслуговуватись саме у цього лікаря. Готуються до нововведень і у Вишгороді. Як відбуватиметься процес підписання декларації, пояснила головний лікар Вишгородського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Пацієнт приходить на прийом доктора зі своєю паспортом, с идентификационным кодом и мобильным телефоном. Во время этого доктор вводит все данные в компьютер, его паспортные данные, идентификационный код, и приходит пациенту подтверждение с кодом на мобильный телефон. И этот код с мобильного телефона потом вводится в компьютер. И потом доктор заключает эту декларацию своей электронной цифровой подписью. Триватиме весь процес від 20 до 30 хвилин. На сьогодні пацієнтів дуже багато, а ось лікарів на весь район обмаль. Тому можуть бути певні ускладнення. Тож на підписання декларації будуть виділяти лише кілька годин на день. Іменно для підписання декларації краще, щоб була предварительна запись. На живую очередь будет выделяться определенное время, то есть 2 часа на приеме будет доктор по записи предварительной, а 2 часа без записи, живая очередь будет, и на список остается время на подписание декларации.
Підписати декларацію у Вишгородському центрі первинної медико-санітарної допомоги можуть навіть ті, хто не прописаний в цьому районі. Обмежень фактично немає, але лікар може відмовити у підписанні декларації, якщо він вже набрав необхідну кількість пацієнтів. Сімейний лікар може обслуговувати 1800 пацієнтів, терапевт – 2000, а педіатр – 900. Мешканці Вишгороду оцінюють нововведення по-різному. Дехто не визначився з власним лікарем, інші ще не розуміють необхідність реформи. Ну як я можу вибрати, якщо я, так сказати, мало обращалася к лікарям, тільки зараз как бы, більше стала більше обращатися. І тому я, щоб так я знала кого-то. Врач, у якого я зараз знаходжусь, він мене повністю устраює. Как бы я не вижу в цьому сенсі для мене лично. Пока місць. Може, якщо він буде стане плохим, тоді да. В результаті нововведень такого поняття, як виклик лікаря додому, вже практично не буде. Виняток лише для тих, хто має дитину віком до 1 року або ж людей похилого віку, які не можуть самостійно прийти до поліклініки. В інших випадках можна викликати невідкладну допомогу. Але люди, які мають маленьких дітей, цим не задоволені. Негативно, тому що якщо дитини жар, а якщо вона горить. А якщо в мами декілька дітей, та ось, наприклад, в мене 8-місячна і ще дитині 10 років, і тій дитині не можна визвати лікаря. Як я, наприклад, якщо чоловік на роботі, візьму всіх дітей в охапку і побіжу до лікарні. Як заболіє, то там вже так теж не викликають, треба йти, а як сильно там це серце чи що, то не знаю, не нравиться таке. Олексій Черняхівський – колишній лікар сімейної практики загальної медицини, який має стаж 13 років. Каже, що незважаючи на певні недоліки цього нововведення, у ньому є і переваги, зокрема для самих лікарів. Чому вона так організована? Бо вважається, що час лікаря як кваліфікованого фахівця, там не те, що він бігає по місту там, або ще десь, це неефективна трата робочого часу. Він міг би, наприклад, за цей час, він 20 хвилин йде в одну сторону, 20 – в другу, міг прийняти би, наприклад, ще два пацієнта або, ну, наприклад, працювати за якоюсь медичною там, літературою, документацією. Серед недоліків реформи – відсутність чіткого переліку умов, за яких медик може відмовитися підписувати угоду з пацієнтом. Поки що єдина легальна причина для цього – перевищення ліміту вже підписаних угод. Водночас і для пацієнтів можливість вибору лікарів вельми проблематична, адже фахівців у медичній сфері зараз не вистачає. Якщо це сільська місцевість, як правило, це один, ну, можливо, два лікаря. Тобто село там мешкає там 1,5-2-3 тисячі, і там, ну, штатно передбачений один лікар. Хотять вони чи не хотять, але це буде найближчий лікар географічно, і куди вони можуть. Тобто вони, може, і хотіли десь інше обслуговуватися, але якщо в них такої змоги немає, вони все одно будуть вибирати з одного лікаря. Кінцевих термінів подачі декларацій немає. Обрати свого лікаря встигнуть всі. Але чим швидше пацієнти підпишуть угоду, тим краще і для медичного центру, і для них. Чим раніше ми підпишемо з усім нашим населенням декларации, тем больше у нас будет финансирование, потому что без подписания декларации нам на одного жителя, зарегистрированного в районе, выделяется 240 гривен. При подписании декларации на каждого жителя будет выделяться 370 гривен. Отже, з 2 квітня у Вишгородському районному центрі медико-санітарної допомоги чекатимуть на пацієнтів для підписання декларацій. Галина Камінська, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Усім зичу не хворіти попри всі примхи погоди, а весна обов'язково прийде. До зустрічі в квітні!